29 вересня в стінах Слов'янського виконкому офіційно вітали спортсменів-паралімпійців. Після всіх урочистостей всеукраїнського та регіонального масштабу слов'янські плавці отримали нагороду на місцевому рівні. В цьому році вперше запровадили грошову нагороду для спортсменів за рахунок місцевого бюджету. Щоб спортсмени залишалися в місті Слов'янську, щоб вони і надалі могли представляти Донецьку область і місто Слов'янськ на самих престижних змаганнях у світі. За перше, друге та третє місце передбачено 15, 14 та 13 тисяч гривень відповідно. Нагадаємо, золото отримав Дмитро Залевський, срібло – Віктор Смірнов. Бронзову нагороду отримав Олександр Машченко. Дві бронзові медалі взяла Ірина Соцька. 6,5 тисяч гривень отримала дебютантка паралімпіади Ніна Козлова. Також 6,5 та 7,5 тисяч отримали тренери Андрій та Світлана Казначеєви. Що стосується державного рівня, то грошова винагорода призерам ігор складає 40, 26 і 18 тисяч доларів. Втричі менше, ніж для медалістів Олімпійських ігор. Держава повністю виплатила свої призові, як і обіцяла, по відношенню до олімпійцям, вони складають 3 рази менше. Я вважаю, це дискримінація по відношенню до паралімпійцям. І дуже сподіваюся, що правительство нас услышить і вирівняє нарівні з олімпійськими наградами. Наразі спортсмени готуються до наступних змагань. Наприкінці осені розпочинається зимовий чемпіонат України. В наступному році стартує чемпіонат світу. У нас зараз, після паралімпійських ігор, невеличкий відпочинок, встановитися потрібно, а потім ми починаємо підготовку до чемпіонату світу в Мексиці, який буде проходити в 2017 році. І знову зустрінемося з нашими суперниками, з якими зустрічалися на паралімпійських іграх. Для Олександра Машченка це були вже 5-ті ігри, для Віктора Смірнова – 4-ті. Молодий Дмитро Залевський має за плечима 2 паралімпіади. Наймолодша – Ніна Козлова. Слов'янське плавання вкрай потребує нових сил. Ось ці всі хлопці, ми взяли їх ще маленькими, ще дітьми. І, як би, виходить, це частина життя, прожита в місті. Вони прожили частину життя, і ми разом з ними. В тренуваннях постійних, ось такий результат. На зміну їм немає нікого. У виконкомі кажуть, наразі виділені кошти на очистку басейну та установку ліфта. У майбутньому обіцяють вирішити і квартирне питання слов'янських спортсменів-паралімпійців. Це, я думаю, нічого нам не помішає приобрести недостроєний дім Слав Тяжмашевський, який сьогодні вже, скажімо так, виводиться із залога, і зможемо там реалізувати програму і по квартирному, рішенню квартирного питання для нашої гордості, гордості нашого міста, щоб дійсно спортсмени не уїжджали, а створити їм тут такі умови, щоб вони дійсно тут тренувалися і прославляли наш міст.